Осередок творчості. У Долинській дитячій художній школі нині навчається 110 майбутніх митців. Це повний набір. Вікторія Фасинець вже у випускному класі. Розповідає, обожнює художню школу та своїх викладачів. Адже вони допомогли їй розкрити свій талант. Мені дуже подобається художня саме через те, що вона навчає бачити ліпше світ, якось так. Мені дуже подобається живопис і рисунок, живопис за побудову, це все за фарбування акварелью мені дуже подобається, а рисунок через те, що чорно-білий рисунок теж дуже подобається, як акварелью кольоровим, а рисунку чорно-білим. Заступник директора закладу Юрій Фраїв каже, цьогоріч у школі відбулось багато змін. Йдеться про ремонти приміщень. Незважаючи на цей важкий час, зробили власне хол приміщення, тобто такий якби виставковий зал, і також майстерня для вчителів. І в плані також робота над ремонтами приміщень класів майстерень. Крім того, для вихованців придбали різноманітне художнє приладдя, зокрема нові мольберти. До того ж, з початку війни як учні, так і викладачі долучаються до доброчинності. Школа працювала із ВПО, з вимушено переміщеними особами, тобто були майстер-класи. Директорка закладу проводила майстер-клас з іконопису. У наступному році у художній школі продовжать зміни. Зокрема, планують зробити ремонт у класах. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».